Один чоловік загинув, інший перебуває у лікарні. Під час планових робіт на вулиці Садовій постраждали працівники Чернівцігазу. За попередньою інформацією, при проведенні планових робіт у підземному колодязі 60-річний слюсар з експлуатації та ремонту підземних газопроводів втратив свідомість. На жаль, врятувати чоловіка не вдалося. Інший працівник, що знаходився поруч, отримав травму. Нині його стан стабільний. На місці проведення робіт витоків газу не виявлено. Для встановлення обставин події у справі призначено ряд експертиз.